способом, я їх опора. Це вже більше травматична вправа, я вже таке не раджу пару раз, але роблять. Ну, цього вправу я не раджу, тому що я вже сам зривався пару разів, то можна травмувати пальці. Звати мене Шевчук Василь Володимирович, місто Хоровське, Тернопільська область, 53 роки. Закінчив інститут фізкультури Дніпропетровський, працював тренером з важкої атлетики. 15 років попрацював, потім зайнявся своєю справою, але спортом ніколи не покидав займатися. Зробив такий тренажерний зал невеликий з підручних матеріалів. Ну, надихнуло мене ще на такі рекорди віджимання. Рік назад я зробив його. Тут приїздив представник книги рекордів Лана Вєтрова, реєстрували. Рекорд – максимальна кількість відтискань на двох пальцях за одну хвилину. Це було 63 рази. Ну, ще віджимаюся і на двох пальцях, і з вагою. На двох пальцях, ну і зараз вже дійшов і на цвяха, на бутилках, різні вправи. Ну, місяць назад зробив рекорд, вже віджимання на двох пальцях, але стоячи опора на цвях. Ну, такі різні. Ну, тренажери, діти приходять, не треба ні за що не платити, коли хочеш. Любу пору дня приходиш, тренуєшся. Так само багато дітей, чи дорослих, чи малих, всі нарікають, нема де займатися, нема спортивних майданчиків, там нема змоги, нема часу. Все можна знайти, щоб тільки було бажання. І так само, як таку просту вправу я хочу показати, її можна виконувати вдома, на роботі, в будь-який час дня і ночі. Ну, так я казав, я все життя займаюся спортом, так що вони все то знають, все то бачать, бо я кожен день рано встаю, роблю зарядку. У мене є, вон, бачите, турніки і бруся. Тут тренажери, я все роблю за зарядку і стараюся за собою слідкувати. Як кажуть, щоб дати приклад їм. І дітям, і тим самим старшим. Вони...视频客户端全新上线。